Barvy. Barvy. To se dneska učili barvy. Tak jaké barvy si pamatuješ z angličtiny? Schválně. Red, blue, white, pink, purple, pink, gray, white, purple, Jo, black, ještě možná, že? Black. black. Já myslím, že všichni. Všichni si řekli. Brown. All colors. Color. Barva. Color. Český barva. Anglický color. Barva. Color. Color. Jo, já jde vres náš dokument na Google disku, jo, jak tam máme, co jsme se učili. I play, pamatuješ si, jo? I play, you play. We play, se my hrajemo. No, my hrajeme. I play, já hraju. You play. You guys. We play, my hrajemo. They play. Oni hrajou. Tam je ta, bačíš ekran? Vidíme, ty bačíš ekran. Bačíš? You. Bačo. You i play. I vše tak zjednuje se do you play. We play, they play. Podívej, tady je. Tak, v opravdu výkonečku je he, she i it. Bačíš? He, she i it. Він, вона і... Знаєш, чому в окремому? Тому що там вже буде не play, а place. Там додається то s. Бачиш, він, he plays. Пробуй казати. He plays. She plays. He plays. She plays. It plays. It plays. It plays. Давай спробуємо взяти замість play дієслово swim. Дієслово swim плавати. Дієслово swim плавати. І спробуємо так само по тих самих займенниках. Займенники це I, you, they, спитати, проговорити оце swim. Спробуємо. Як би ти казав, перше буде I. I swim. Правильно, I swim, я пливу, так? I swim. Далі. У порядку, як ці таблиці дивись. I swim, you. Swim. You swim. Як це перекласти? Що це означає you swim? Ми плаваємо. Ні, you це ти або ви swim. Дивіться. I це я. You це ти або ви. Домовились? Давай я тут в дужках. Ну, мені просто довго це буде переключати мову, щоб тобі писати там в дужках, хто це, але я спробую. Просто мені важливо, щоб ти розумів, що ми говоримо. Я. Тут розумієш, I це I swim, я плаваю. You swim, ти плаваєш далі. Ми. Ну, я зразу напишу ми і зараз переключу мову назад. На англійську. Напишу тепер we. Тобто we це будемо ми. Yeah? Я, ти, ми, ві-свім, ми. Ідей, хто, дей, пам'ятаєш, що таке ідей? Дей це хто? Дай Вони. ні. Вони. Ти отак українською читаєш, так, як я пишу українською? Вони. They swim. Так? They swim. They swim. Далі, тепер ми мусимо окремо зробити he, she і it, тому що там є place, так в нас буде swims, там додасться то s. Бачиш? Він, вона і воно додамо то s. Давай спробуй. Я І, не, дивись, тепер цю другу частину робимо. Тут he гі свім. ms, йо, he swims. Там мусимо давати то s. Бачиш, то s. Синім тут. Бачиш, тому що там міняється форма. Якщо ми кажемо він, так там мусить бути то s. He swims. Він плаває.
Можливо, я буду давати там чеську, тоді мені не треба буде мову на українську перепочати. Так будемо робити, давай. He swims. Бачиш, он плаває. Він плаває. He swims. She однаково буде. She, вона. She swims теж. Вона плаває. Вона плаває. She swims так само. S то там мусить бути, бачиш? Я тут дам чергу. І останнє у нас буде it, воно. Діма, як буде it? Is the... It, це воно, оно. І плаває, як скажеш, плаває? Swim. Swims. Бачиш, тут place додалося си. І так само swim додаємо з s, щоб там утворилася форма третьої особи, розумієш? Swims. Тобто, it swims. Воно пливе. Повторюй, Діма. It swims. In it swims. Ага, it swims. Тепер давай так будемо робити. Ти мені прочитаєш знову. Від I до they. З тим swim, бач, там немає закінчення S ніде. Я можу так навіть зроблю, щоб ти просто бачив. Бач, тут сюди swim, swim, swim. А там, де вже починається він, вона, воно, там є swims. Бач, це форма S додається до дієслова. Бачиш? Чи не бачиш? Добре. Потім спробуємо інше дієслово там дати. Добре, давай. Кажи, I swim, це я пливу. Переклади мені кожне речення. I swim. Я пливу. You swim. Ти пливеш. We swim. Ми пливемо. Ми пливемо. His swim. They swim. They swim. Вони пливуть. Так. He swims, он пливе, воно, he swims, оце she swims, swims, she swims, she swims, swims так і буде, swim, swims, так, але she swims, she swims, she, ще раз спробуй, she swims. She swims. Is немає, є тільки she і swims. She swims. Ще раз. Swims. She swims. Вона пливе. І останнє. It swims. Вона пливе. Добре, тепер давай так. Тепер дамо інше дієслово. Яке ми собі виберемо дієслово? Вибери будь-яке дієслово з тих смайликів. Пам'ятаєш, оце sit? Що означає sit? Переклади всі слова. Sit. Сижу. Stand. Стаю. Sleep. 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 Сплю. Sleep. Сплю. Сміле. Smile. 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 Сміюся. Smile. Swim. Сміюся. Swim. Пливу. Start. Стартую. Stop. Стаю. Зупинити. Добре, вибери будь-яке дієслово зараз з тих і знову спробуємо казати від я, ти, він, вона від особових займенників. Спробуй, яке дієслово тобі з цих подобається? Stand. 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 Стояти, так? Добре, будемо казати тепер. I, як ти скажеш? I. I stand. Stand. Там є ніби «е», то є «а», але воно є «ей» в англійському алфавіті, тому «stand». Далі. Stand. «I stand». Добре, тепер далі. Stand. «You stand». «Ви». «Ви stand». «Ги». «Ідей», «дей». They.
Дея, так як то вимовляє твердіше, це з, так, як. They stand. Тепер he stand. Stands. Бачиш, там буде то S вже. Stands. He, мусимо додати то S. He stand. She stands. He stands. It stands. Воно стоїть. It stands. Добре, тепер наступне дієслово. Візьми собі ще одне, третє. Start. Start. Будемо старт говорити тепер, давай. I start. You start. Why start? Ви, оце ви, ми. Ви, ви старт. Ви старт. Ди старт. Ї, мусиш додати то S в кінці, до старт. Ї старт. Старт, правильно, молодець. Дей старт. Ши старт. Іт старт. Добре, добре. Чи ти розумієш, так? Тобто дієслова. Дієслова – це слова, які мають дію. В чеській мові словесо називається, так? В чеській мові теж будемо ми це постійно повторювати. Словесо чеське – слово, яке має дію. Діє слово українською і верб англійського воно називається. Ти маєш знати фактично три мови. Тому, дивись, я тобі напишу. На всіх трьох мовах. Верб. Верб – це по-англійськи, дієслово. Верб. Чеський – чеський – то є словесо. Українське – дієслово. Дієслово. Тобто, слово, яке має якусь дію. Має дію, так? Якийсь рух. Дію, рух якийсь. Розумієш, що таке дієслово? Верб, верб англійською, словесо чеською, українською діє слово. Це все є слово, яке має дію. Якусь дію. Тобто я стою, сижу, лежу, їм, сплю. Це якась дія. Що? Що ж кажеш? Я то вчив вчора. Учився з того вчора. Добре, відборня. Ось добре. Потім є заперечна форма. Я не роблю щось. Наприклад, якщо ми маємо знову ж таки I, you, we, you. Бачиш, знову розділено, знову ми маємо це. I don't stand. Ано. You don't stand. Ти не стоїш? They you. Зараз ми ві, так? You була. You don't stand. Ти не стоїш? We, you don't stand. Ми не стоїмо. We don't stand. You don't stand. Так, то ви не стоїте. You don't stand. І they? They don't stand. Правильно, молодець. І бачиш, she, he, she і it має окремо. Окрему табличку. Там не є don't. Бачиш, там є doesn't. Оце читається doesn't. Там є інша форма. Бачиш, doesn't stand. Тому воно окремо. He, she, he, it завжди окремо. Doesn't stand. He, doesn't stand. Він не стоїть. She, як буде she? She doesn't. She doesn't. He doesn't. Stand. Stand. It. It. He doesn't stand. It doesn't stand. Doesn't. It doesn't stand. Yeah. Тобто та заперечна форма. Що таке заперечна форма? То, що ми щось заперечуємо. Що я то не роблю, я то не хочу, я... Так, ні. Там буде то ні. Я заперечую. Тобто, I don't. Наприклад, ти сліп. Спробуй ще з тим сліп. Воно легеньке дієслово. Я не сліп. I don't sleep.
I don't sleep. You You don't sleep. We don't sleep. You don't sleep. They don't sleep. А тепер he We don't doesn't. sleep. Doesn't, Діма. Оце doesn't. Doesn't. He don't doesn't Ано, doesn't. sleep. Добре. She doesn't sleep. It doesn't sleep. Добре, чудово. Добре, я думаю, слова на сьогодні. Ми трішки повторили, будемо кожен раз потрішки повторяти дієслова, тому що це дуже важливо. Потім у нас тут дієслово бути. Дієслово бути, ми його розбирали. Не знаю, наскільки ти його пам'ятаєш. Бути це я є, ти є, він є, воно є. Пам'ятаєш? Словесо бід, чеське словесо бід, там, де ми маємо я і сем, ти й сі, он є, она є, оно є. Ми ісме, ви істе, оні сов. Так? Це те ж саме в англійській мові, просто в англійській мові воно зовсім інакше. Там маємо ми тут I am або I'm. Так? Тобто, де нас скорочена оця літера I'm. You are, скорочена форма, бач? She is. You are. Так. І потім he are. Так, прочитай. They are. They are. Добре. Так, бачиш, потім є приклад. Наприклад, I am girl. Я є дівчина. Тобто ми не пишемо я є, але я дівчина. Так, це те ж саме, що я є дівчина. I am girl. You are boy. Ти є хлопець. You are boy. You You are boy. I am girl. You are boy. Тому що, якщо ти подивишся в таблицю, I am girl, там маємо то am. I am або скорочено без a. Або I am girl. You are boy, тому що це є ти, you. You are boy. She is girl. He is a boy. Він є хлопець. Так? Тому що табличка he is. Може бути his, а може бути he is. Скорочено. His або he is. Бачиш? Йо. Добре. Так. Ми зробимо якусь цікаву вправу на це дієслово буде, і потім подивимося ще на 1, 2, 3, 4, 5, рахуй, рахуй, так. Рахуй. 19, 16, 19, 16, 11, 10. No, no, no. 19, 20. Як 11? 18, 18. 18, 18. 20, 20. 21. 5. 26, 27, 28, 29, 30. Так? Добре. Добре, давай тепер подивимося на... я тобі щось трішки, щоб тобі було цікавіше. Одну справу на дієслово бути. Оце, що ми казали. I am, you are, he, is, is. Так далі. Покажу тобі, в мене є одне відео. Спробуємо його розібрати. Hello. Оце він сказав hello. Ти чув? Ти чуєш добре? Зараз будеш чути. Так, якщо не будеш чути, мусиш мені сказати, якщо перебуває звук чи щось, так? Yeah. Будемо уважно слухати і перекладати кожне слово. Давай? Так, він сказав hello. Hello, це привіт. Привіт.
Max. А тепер він сказав I'm Max. Він сказав I am Max. Я називаюся Max. Я називаюсь Max. Ага. Скажи, як тебе звати? What is your name? What? Ні, як ти скажеш, він сказав I'm Max. Ти скажеш я є Діма. Як ти скажеш я є Діма? My name is Діма. Будець. Або скажеш I'm Діма, я є Діма лише. Тому що ти скажеш my name is Діма, то ти скажеш моє ім'я, my name, моє ім'я є Діма. А ти можеш ще сказати я є Діма, I'm Діма, I'm Анна, я є Анна. Ти можеш сказати I'm Діма. I'm Діма. Пробуємо. Hi, I'm Anna. О, дівчинка сказала, що... I'm Anna сказала, тобто вона називається Анна, так? Анна. Моє ім'я Анна. Так, а тепер вони сказали разом. We are friends. Ми є друзі. We are friends. We are friends. Ми друзі. Так, тому що друг буде friend. Так, а we are friends в множині. Багато друзів. We are friends. Це наше дієслово пункти. Далі продовжуємо. Уважно. Hi, I'm Hami. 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 Так, хом'ячок називається Hami чи Hami, не знаю. Hami. Hami вроді. I'm Hami. I'm Anna. And you are Dima. Так, це наше дієслово бути. Все, все разом. He is my pet hamster. Він сказав it's my pet. Я тобі напишу, бо може помітити добре. Як він сказав, розпишу, дивися. Він сказав it. Ага. Пардон, у мене мова просто зараз стояла. Я тобі включала українську, так, тому англійську. Ще раз. Включимо мову. Так. І. А, він сказав it is. It's my pet. Моє звірятко. Це моє звірятко. It is my pet. Хамстер. Хамстер – це хом'як. Хамстер. Це моє звірятко. Хамстер. Хамстер – хом'як. Слухаємо далі. Уважно. Слухаємо далі. А, це я нічого не включила. Так, тут. What's his birthday today? Дуже було бачити. Birthday. Birthday – це день народження. Birthday – день народження. He's 11. He is 11, вона сказала. Ти чув? 11. Що так? You are 9. Nine, так? А he is 11, 11, 11, йому є 11. He is 11, то is є слово бути, знову ж таки. He is 11. Бачив все те, що ми щойно робили на тому зошиті. He is 11. Йому є 11. Так, закриваємо. Present. Той Хемі має презент. Презент – подарунок. Хемі, де презент? Презент. Oh, no! Oh, thank you, Anna. They're very nice. Nice. Хлопчик сказав they are very nice. На ті літаки they are very nice. Тому що це множина. They're nice. They are. Це якраз вони є дуже гарні. They. То що слово наше вони, так? They are. А є слово буде вони є. Very nice. Дуже гарні. Very nice. Вони є дуже гарні, ті літаки. Thank you, Anna. Дякую, Anna. Thank you. Ти знаєш thank you? Thank you. Thank you, Anna. They are... Так, молодець. They are very nice. Вони дуже гарні. Слухаємо далі.
You're great. You're great. Ти є супер. Ти є супер. You are great. Там є тоді слово are. You are great. I'm sorry. Що таке? Sorry. Прости. Вибач. А, ну вибач. Я вибачаюся. Воно пишеться так. I am sorry. Вибач. Вибач. Ком'ячок вибачається, що він розбив подарунок. Так, I'm sorry. Вибач. А тепер ми подивимося граматично, як писати ще правильно. Так, ми зараз дивились мультик, перекладали кожне слово, щоб ти розумів, а тепер спробуємо подивитися іменно на писанину, так, як пишуть граматику. I am hummy. Бачи, I am hummy. Як той ком'ячок сказав? I am hummy. Ти так само скажеш I am Dima. Можеш сказати my name Dima? Так, ти можеш сказати і my name is Dima, але my name is Dima, то я, моє ім'я, my name, моє ім'я є Діма. А можна сказати I'm Hami, I'm Anna, you are Dima. Так, ти можеш сказати I'm Dima. Діма, зроби так, щоб я тебе трошки краще бачила, бо не бачу тебе добре. Дивись на екран. I'm Hami, то саме, лише в нас, бачиш, порушена форма вийшла, оце А пропало і став апостроф замість того, бач? Було I am Hami, а зараз є I'm Hami. Тобто ти можеш сказати I am Dima. I am Dima. А можеш забрати то А і зробити просто апостроф. I'm Dima. Так само, I'm Dima. Так, апостроф з одним цим, не знаю, в мене зараз пишуть дві. Йо, тобто, I'm Dima, I'm Hami, I'm Anna. Так, робити. Це форма від AM. А можна писати просто I am Dima. I am Anna. I am Hami. Далі, будемо слухати далі, дивись уважно. He is 11. Ми вже то розбирали. Що це означає? He is... This is... 11. He – це він. Is – є 11. 11, так? Він є 11. Буде означати, йому є 11 років. He is 11. Йому є 11 років, так? Ти можеш сказати I am 9. Тобі 9 років. I am 9. Можеш сказати I то. Am 9. Або то А можеш забрати. I am 9. I am 9. Так? Або I am 9. He is 11. Йому є 11. Левен, пам'ятаєш, так? 11. Добре, слухаємо далі. Слухаємо. He's 11. А, це ця скорочена форма, де ми забрали і. Бачиш, ми забрали і. Ставили... He's 11. He's 11. Що це означає? Йому 11 років, добре. Молодець, так, йому 11 років. Молодець. Угу, читаємо далі. Слухаємо. Тут не знаю, чи будуть говорити, але показують цю форму. He is 11, щойно була, так, йому 11 років. She is 11. Їй 11 років, вона є 11, ніби перекладати. It is 11, воно має 11, так, воно є 11 років. Розумієте, he, she,
Eat – це він, вона, воно. Бачиш? Is – це одинадцять. Далі. Are very nice. They are – ці літаки – вони. Вони, так? They – то вони. Are very nice. Вони є дуже гарні. Very nice. Дуже гарні. Ти знаєш слово very nice. Thank you very much. Кажуть дуже дякую. They are very nice. Дуже гарно. Very nice. Very much. Чу таке, Діма? Чу. They are very nice. Як би ти це переклав? They are very nice. Дуже гарні. They are very nice. Вони дуже гарні. Ці літаки, от той хлопчик каже. Він сказав був, thank you, they are very nice. Вони дуже гарні. Йо? Вони мають назвати ті літаки. They, вони. They, вони. Very nice. Very nice. Very nice. Бачиш, і пропало то а, тобто ми зробили скорочену форму, то а просто викинули звідси і дали апостроф. They are very nice. They are nice. Так, they are very nice. Те ж саме означає, вони дуже гарні, але лише без того а. Діма, опусти трошки комп'ютер, я тебе не бачу. Так, щоб я тебе просто бачила. Ти там не спиш? They are very nice. Вони дуже гарні. Вони is very nice. Вони дуже гарні. Молодець. Бачиш, і тепер ми маємо. То ми мали оцю форму. They are very nice. Вони дуже гарні. Але ми можемо ще сказати так само. We are very nice. We are very nice. Попробуй. We are very nice. Ми дуже гарні. We are very nice. Ми дуже гарні. Ми з тобою. Я і ти. We are very nice. We are very nice. Very. We. Very. Бачиш? Very nice. We are very nice. They are very nice. You are very nice. Це ви дуже гарні, або ти дуже гарні. Ви дуже гарні, або ви дуже гарні. Там і ти, і ви однаково. Ти дуже гарний, і ви дуже гарні. You are very nice. They are very nice. І they are very nice. Вони дуже гарні. You are very nice. Very nice. Very nice. They are very nice. Вони дуже гарні, те, що ми вже чули на початку. Слухаємо далі. Bye. Bye. Пока. Кум'ячок сказав bye. Bye-bye. Казав hello. Тепер сказав bye. До побачення. Пока. Пока. Добре, тепер подивимося. Ще, що нам надіслала твоя мама? Я бачила, вона нам надіслала якісь... Але чи це чеська, чи це буде англійська? Зараз подивимося. Бачу, є тут і англійська. Подивимося, що твоя мама. Що ви вчите в школі з англійською? Це твоя книжка з англійської, Діма? Пізнаєш? Пізнаю. Тут вже чеська, ось тут англійська. Зараз... А, не знаю, що мені тут... Я не хочу. Так, добре. Тепер ми це добре бачимо. Диви. Кольори. Кольори. А. Black, red, black, white, blue, green, yellow, pink, gray, orange, brown, purple. Brown, purple. Ти якби більше purple читаєш. Як а, purple, молодець. А, ці кольори пам'ятаєш, як перекласти? Чи якийсь забув? Red – красний, black – чорний. Blue – голубой, green – зелений, yellow – жовтий, pink – розовий, gray – серий, orange. Оранжевий, браун, коричневий, пурпур, фіолетовий. Молодець! Браво! Всі кольори тут є. Я думаю, якийсь тут бракує чи ні?
Do we miss some colored? Чи нам бракує якогось? I think we have all colors. We have. Ми маємо всі кольори. Дієслово мати обов'язково з тобою ще. Так, тут я бачу це нам. На кольори спробуємо іншу сторінку. Ага, тут маємо вже якісь елементи, так? Елементи плюс кажемо, який це колір. It is yellow banana. Yellow banana. It is red. It is black and white. Zebra. Zebra – це зебра, так? Зебра. Зебра. Далі читай. Мотил. Не-не, ми зараз англійську. It is black and white, orange. А, це не мотил, то є tiger. А, ти тут не маєш дописано. Tiger. Можеш дописати. Tiger. Tiger. Тігер пишеться, тайгер читається. Написати тобі, чи ти сам собі напишеш? Дивись, так. White, orange. Тігер, така. Можеш собі написати. Маєш ти ту книжку? Чи не маєш зараз? Маю. Ну, можеш собі написати. Тігер. Тайгер. А, ти вже маєш написано? Чи що, так? Не. Написав тайгер? Мені не дуже видно. Написав тайгер там? Написав. Вот. І далі. Ось, it's blue and... Які тут ще кольори є? Той butterfly. This is butterfly. Мотил буде butterfly. Blue, green, blue, green, yellow. Blue, green, yellow, blue. Золотий, синий, зелений. Ага, butterfly. Добре, так, very good. І this is sweeter pink, pink sweeter. Very good. Молодець. Ага. Так, я можу це закрити, щоб мені сторінка переключувалася. Ага, чи це закрити? Добре. Так, я вмісно тут там маємо дал. What color is Nick's dog? Але де той Нік, я не знаю, де брати нам відповіді. Десь до тієї вправи ще мусить бути малюнок, так? What color is Nick's dog? Якби ми бачили той малюнок, ми могли відповідати, якого кольору пес Ніка. Можемо хіба перекласти, слова, дивися. Dog? Ти хто? Brown. Dog brown, пес, так? Ти бачиш цього пса? Бачиш цього зараз в книжці? Не. Не. Добре. Cat, ти переклади лише. What color is Anne's cat? Що означає? Грей. Добре, але переклади мені речення. What color is Anne's cat? Якого цвіта кот? Анни. Так? Кіт Анни. Угу. Добре, грей. Грей, сірий, наприклад. Читай третє речення. White. What color? Yeah. Color, то є той колір. Is sweater. Sweater, але Steve's. Steve – це ім'я хлопчика. Steve's sweater. Pink. Pink. Какого цвіта Steve's sweater? Ано, добре. Тепер знаєш, що я думаю, що ми будемо писати. It is... Який ти казав колір того песика? Brown. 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 It's brown. No, it's brown. What color is Nick's dog? It's brown. Brown. What color is Anne's cat? It's gray, ти казав. Gray. It's gray. Gray. Кіт сірий. What color is Steve's sweater? Можемо навіть цей колір зшивати, що на горі. Pink. Pink, добре. Pink, рожевий, так, pink. Pink. Далі, читай питання ще. Pink. Pink, it's pink, то є рожевий.
What color is color. Yellow? Color is yellow tiger. Ivs. Та Єва мусить читатися як Іва. Ivs tiger. По-англійськи. Ivs tiger. Purple. Tiger, purple. Ти тайгер, це що таке тайгер? Тігр. Тігр. А тігр, what color has тайгер? Purple. Purple це фіолетовий тигр. Які кольори має тигр? What colors of tiger, normal tiger? Orange. Orange. Black. Orange. Orange. And black ми дамо, так? Давай так, orange and black. Далі. What color? What color is Nisk? Nix. Nisk sweater. Sweater. What color is Nick's? Тут є слово, дивися, Nick is sweater, дивись. Тут те ж саме, що ми вчили. Тут все у нас дієслово буде. Оце дивись, Діма, дивись уважно. Бачиш, що я показую? Ото ams. Тут ніби було то і. Чекай, мені треба якусь взяти колір інакший. Щоб тобі видно було, може жовтий. То, ось тут було то і. Але його забрали, і то було Anna is Anna's cat. Це якби Anna cat, це присвійник, присвійний той. Це з означає, що це її. Anna's cat, Steve's sweater, як присвійний займенник. Так, дивися, Steve і sweater би було просто. А так Steve's sweater, що це його, Steve'a sweater. Який колір Steve'a sweater? Єве тигр, Евс тайгер, Нікс світер. Знову ж таки, то є Нік, так от просто Нік, то є ім'я. А то ніби Нікс світер, це його присвійний, присвоює йому той светер, розумієш? What color is Anna's zebra? Зібра. Какого цвіта Анни зебра? Ано, виборня. Very good. So, what color has zebra? Якого кольору має? Які кольори має? Black, white. Ано, black and white. Very good. What color of Steve's robot? Теж можеш придумати, який. Steve's robot. Red. Red, gray. And gray, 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 gray. Red and це і. Red and gray. Светр ми вже мали, вже три светра, стачі. Светри, it's enough. Дивимося на... Що там є на іншій сторінці? Так, спокій. Numbers, round us. Ми вже номери сьогодні з тобою проговорювали, ми ще на них подивимося наступного разу. Так, я ще хочу подивитися на слова, що ми минулого разу вчили з тобою. Так, тут номера, вправи на номера, дуже корисні, до речі. Ти собі можеш їх потім зробити і сам. Ці вправи на числа, так, на номера. One, ten. Дивись, що ми можемо зараз з тобою зробити. Зараз ми можемо з тобою, ось ці, вони не по порядку, це досить важко, не по порядку сказати, який цей номер. Fifteen. Тому що так, 5 є 5, але 15 є 15. Далі. Eight. Sixteen. No, 16 це 16. This is 16. This is 17. 17. Three. Four.
Three – це три. Six. Very good. Two. Eleven. Nine. You are nine. 9 років маєш. Nine. I am nine. Nine. Yeah, це тут 18. Seven. 18. 18. 18 від 8. Пам'ятаєш? 18. А, тут 7. 7. 7. 3. 3. Буде подібно до 4. Фортін. Так, то є 4, а то є 14. Фортін. Це буде подібно до цієї літери, так? 16. 16. Thirteen. Fourteen. Thirteen подібно до 3, але тут 3, тут 13. Ну, не знаю, чи подібно, але... Тут? Twenty. Twelve. Very good. Пробуй ще ці цифри. Бачиш, по порядку, одна річ по порядку їх говорити. Але потім спробуй відкривати ось так книжку і вибірково. Так, вибірково, тому що так зразу починаєш, бачиш, путатись. Добре? Пробуєш, так? Добре, тепер подивимось ще на... Так, де воно в мене тут є? На книжку. Так, навіть зараз відкриється швиденько, так. І тут я хочу повторити з тобою слова, які ми минулого разу вчили. Або можемо це і в випадку повторити, в принципі. Пам'ятаєш, ми вчили? Ми вивчали тут. Пам'ятаєш? Чи ти... Пам'ятаю. А тепер скажи. Trousers. Trousers. Strong. Shirt. Jumper. Jacket. Jumper. Я тобі спішу, щоб ти бачив назви, дивись. Так же, trousers. Jacket. Hat, jumper, jacket. What is this? Jeans. Jeans. Boots. Boots. Jumper. Jumper. А давай спробуємо ще там додавати кольори. What color of these trousers? Color. What color of these trousers? Gray. Gray. Trousers are gray. These trousers are gray. It's gray. Mm-hmm. Shirt. What color of this shirt? Red. It's red. Дивись, я зараз напишу, як ти маєш відповідати. It is red and... It's red and white. Так, головне, it is red. It is green. Так, trousers... Можна казати, trousers are green. Shirt is red. Так, але так як в тебе там проста форма в книжці, навіть що ви вивчаєте. It is red. What color of this jacket? What color of this jacket? Green. It is green. It is red and it is green and
Грей. Black. А, грей, сірий, та добре, добре. Дивись, я ще заберу тут it, is, можна казати, а можна казати з тим апострофом, пам'ятаєш? It's, it's. Сказати it is, можеш так казати, it is grey, it is red, а можеш сказати it's. Як от тобі хочеться, ти можеш сказати. It або it is. What color of this hat? What color of this hat? It is pink and purple and orange and yellow. Yeah, yes, very good. And what is this? Blue. No, jeans. Jeans. What color of these jeans? It is blue. It is blue. Blue. What color of this trainers у нас кросівки. What color of these trainers? Green, brown and white. And white and purple, трошки фіолетово, purple, little purple. Very good, very good. And what is this, Дума? What is this? Що це є? What is this? This is... What is this? Ти відповідаєш. This is... This is... Boots. What is this? Що це є? This is... І відповідаєш, що boots. А потім я тебе питаю. What color of these boots? What color? Color. What color of these, наприклад, boots? It is... This is red. Red. It is red. Не this. This is red, це червоний колір. Тож, якщо ти скажеш this is red, ти скажеш це червоний колір. Якщо ти відповідаєш it's red на ті чоботи, то буде сказати, ти чоботи є червоні. This is boots and red. Very good. What is this? What is this? Jumper. Jumper, jumper. What jumper color? And red and white. Red and white. Very good. I need to clean it up. Витерти. Все воно не хоче переноситись. Підніму сторінку трошки. Так. Let's see here. What is this? Trousers. No, here. Red. What is this? This red. You see? Бачиш, you see? Red is black. Yes, shoes. Це червики, shoes. This is shoes. Shoes, these are shoes. This is shoes. And red. Black. Very good. What is this? Trousers. Track suit. Track suit. Спортивний костюм. Track suit. What color? Suit. Gray and pink. Yes, very good. Gray and pink. What is this? Gloves. Gloves. Рукавиці. Gloves. What color of these gloves? Gloves. Purple and white and red and blue and pink. Very good. And what is this? Socks. And blue and pink and yellow and white and Grey, сірий, якщо ти там бачиш grey. Окей, very good. Дуже добре. Тепер спробую сказати мені, що ти бачиш в цій шафі. What can you see in this wardrobe? Що ти там бачиш? Wardrobe. Я, можливо, тобі дам так, що ти міг підглядати на слова,
ще наразі, так? Але я хочу, щоб ти ці слова вивчив на пам'ять потім, йо? Так, коли бачиш назви слів. Спробуй сказати, what can you see in this wardrobe? Який одяг? What you see? What can you see? And yellow and red. Не кольора. Зараз речі, які ти бачиш. Сорочка, светр, куртка, шкарпетки, things, речі. Things, речі. What can you see? А можеш сказати зразу і колір. Наприклад, gray trousers, yellow t-shirt, white shirt, green jacket. Напевно, штани, trousers and purple and gray. Yes, це кольори, але ти пробуй ще мені казати одяг. Наприклад, trousers, gray. І зразу колір. Gray trousers. Розумієш? Колір говориш і потім штани. Червоні штани, білий светр, зелена сорочка, так? Колір штани, колір річ, колір річ. Orange and jumper. Orange jumper, без and. Orange jumper. Green and orange jacket. Yes, green and orange jacket, very good. Socks, red and green socks. Very good. Red and green socks, так? Тобто в англійській мові спочатку говориш колір, а потім ту річ. Наприклад, red boots, red jumper. Так, спочатку колір, а потім річ говориться в англійській мові. No? Yellow Дивись, Діма. Yellow hat. Зараз я хочу сказати, значить, як домашнє завдання. Тут ти маєш ці номера, цифри, тобто цифри в своєму зошиті, тому на Google диску. Але ти їх знаєш по порядку. Тепер спробуй їх казати, отак як в тебе було домашнє завдання з твоєї книжки, не по порядку, так? Вибірково номера казати там 20, потім 5, потім 8, потім 1 і так далі. Не по порядку. Спробуй номера вчити. І дивись, Діма, маєш тут ці слова, що ми вивчили, так? Нові слова. Тобто оцей одяг, ці слова вивчиш на пам'ять. Спробуй вчити на пам'ять. Тобто мусиш їх час від часу собі перечитувати, щоб ти пам'ятав. І потім зробиш собі усе домашнє завдання. Що ти бачиш на малюнку? Say and put a tick. Чи ти, що ти бачиш на малюнку з цих всіх слів, які є тут? Треба знайти на малюнку і дати таку галочку. Наприклад, ми тут бачимо, наприклад, рукавиці. Рукавиці будуть як по-англійськи? Gloves. Gloves. Ось тут, так? І даш gloves, так. Шкарпетки. Socks. Socks, так? Тобто gloves, socks. Ти вже вчив ці слова, так? Вчив? Вчив. Вчив, молодець. Ну, так собі їх ще повториш, і потім ще ось цей. Знову false or true or false. А це не правда. Sam's father, батько, має зелені черевики. Чи це правда, чи ні? Sam's father is wearing green shoes. Sam's father is wearing green shoes. No, it's not true, it's false. Sam's father, це є Sam, а це його father, mother, grandfather, brother and sister, так? І він не має green shoes, він має brown shoes. Тобто тут даш галочку на false, це не є правда. Так, собі просто так проробиш, право повториш ці слова. І взагалі мусиш повторювати, по кругу, поки ти це не вивчиш на пам'ять. Тобто як вживаються оці дієслова I swim, you swim і так далі. Так, будемо тренувати це по кругу, щоб ти це вивчив. А потім будемо йти далі по книжці. Добре, так я, так сім'ї красні, так от цілі, а ви без щеду маме чищину, я? Добре. Так я, так сім'ї гезькі, Діма, агой, бай-бай. Goodbye. Goodbye, goodbye.